Привіт! Ви дивитеся програму Lounge News і прямо зараз дізнаєтеся свіженькі новини про зірок. Усе цікаве та яскраве, любовне та скандальне життя шоу-бізнесу. І з вами я, Кристина Солоніна. Не перемикайте, адже далі ви дізнаєтеся про таке. Чому Джастін Тімберлейк може припинити співати? Скільки Мадонна готова платити особистому шеф-кухарю? Та яке жіноче ім'я набив на руці колишній Ані Лорак? Фанати відомого артиста Джастіна Тімберлейка у розпачі. Кілька концертів у рамках туру перенесені на місяці. Справа у тому, що співак серйозно пошкодив голосові зв'язки через надмірну кількість концертів та репетицій. Лікарі рекомендують йому не співати деякий час, інакше Тімберлейк ризикує втратити голос. На своїй сторінці співак вибачився перед своїми шанувальниками і пообіцяв, що вже в кінці січня повернеться на сцену. Кінокомпанія Sony Pictures опублікувала новий трейлер політичної драми «Головний кандидат» режисера Джейсона Райтмана, заснованої на реальних подіях. Головну роль у стрічці виконав актор Гью Джекман. Джекман грає політика на ім'я Геррі Гарт, який у 1987 році балотувався на пост президента від Демократичної партії США. Він лідирував у передвиборній гонці, але через звинувачення ЗМІ у позашлюбних зв'язках його рейтинги впали, і він програв вибори. В український прокат байопік вийде 17 січня 2019 року. Світська левиця, власниця косметичного бренду, сестра Кім Кардашян Кайлі Дженнер порадувала фоловерів в Інстаграм дуже зворушливими сімейними кадрами. Так, цього року маленька донька Кайлі і Тревіса Скотта Стормі відзначає свій перший Геллоуін. Молоді батьки вирушили на приватну ферму Underwood Family Farms у Каліфорнії, де дитина змогла погодувати домашніх кіз і пограти у гарбузах. Перша гарбузова ділянка, підписала фото Дженнер. За 17 годин милий знімок Стормі зібрав майже 4,4 мільйони лайків. І жили вони довго і щасливо. Цими словами закінчується чи не кожна казка про принца та принцесу. Шкода, в житті не завжди діє казковий сценарій. І селебрітіс теж із цим стикаються. Як доказ, пропонуємо вам переглянути рейтинг найкоротших зіркових шлюбів. Більшість дівчат з дитинства мріють про розкішне весілля, турботливого чоловіка та щасливе подружнє життя до самої смерті. Проте іноді усі мрії розбиваються об безжалісні стіни буденних реалій. І вже після казкового свята з фатою та квітами стає зрозуміло, що це зовсім не те, чого ти прагла насправді. Часто такі ситуації трапляються із всесвітньо відомими персонами. Легковажність чи просто ілюзія кохання? Спробуємо розібратися на прикладах голівудських зірок, чиї шлюби розпалися в рекордно короткі терміни. Дженніфер Лопес та Кріс Джад. Всі знають, що пристрасна латиноамериканська виконавиця нерівно дихає до танцюристів. За кілька років до весільної церемонії з Марксом Ентоні Джойло провела 7 місяців в шлюбі з хореографом Крісом Джад. Вони познайомилися на зйомках кліпу співачки «Love Do Not Cost a Thing» і через пару місяців закохані побралися. Зігравши красиве весілля у вересні 2001 року, пара подала на розлучення у червні 2002 року. Памела Андерсон та Кід Рок. 122 дні у шлюбі. Весілля відв'язної парочки пройшло у липні 2006 року на палубі величезної яхти в Сен-Тропе. Спокусила бікіні замість білої сукні і келих дорогого шампанського замість букета нареченої. Божевільна церемонія стала передвісником гучного розлучення. Вже в листопаді вони бігли навздогін до будівлі суду з заявою в руках. Рок випередив дружину на 53 хвилини. Колін Фаррелл і Амелія Ворнер. 120 днів. У 2001 році, коли одному з головних голівудських плейбоїв було всього 25, в компанії спільних друзів актор познайомився з колегою по цеху Амелією Ворнер. Це було кохання з першого погляду. Заради красуні Форел був всерйоз готовий змінитися і стати зразковим сім'янином. Пропозицію руки і серця він зробив через 8 місяців і тут же заручився з 19-річною англійкою під час літнього відпочинку на острові Бора-Бора. Роль обручки виконало татуювання з ім'ям коханої на безім'яному пальці. Палкі почуття охололи так само швидко, як і спалахнули. Через 4 місяці після поїздки парочка подала на розлучення. Щоправда, в цей момент виявилося, що документи недійсні і шлюб особливого розірвання не вимагає. Занадто швидко, занадто рано. Прокоментував свій розрив успішний актор і, відчувши смак свободи, продовжує безтурботне холостяцьке життя. Ніколас Кейдж та Ліза Марія Преслі. 102 дні. Єдина дочка короля рок-н-ролу зустріла голівудського красення у 2000 році, а через 2 роки з нагоди весілля влаштували розкішний банкет на острові Гаваї. Шлюбні вузи не витримали бурхливих пристрастей. Через 3,5 місяці подружжя розпалося, а Преслі оновила свій особистий рекорд швидкоплинних стосунків. Попередній шлюб зірки з Майклом Джексоном протримався 20 місяців. Кім Кардашян та Кріс Гамсрі. 72 дні. Роман зірки реаліті і гравця NBA розвивався блискавично. Вже через півроку після
знайомства, баскетболіст запропонував Кім руку, серце і каблучку з діамантом в 20,5 каратів. У серпні пара влаштувала в Каліфорнії шикарне весілля за 10 мільйонів доларів. А через 72 дні, що пройшли під прицілом телекамер, шлюб розпався з подачі дружини. Я думала, що стала дружиною навічно, але іноді все відбувається не так, як ти планував, прокоментувала своє рішення зірка. Абсолютні чемпіони нашої підбірки – фаз шлюбів Брітні Спірс та Джейсон Олександр, 55 годин. В 2004 році поп-діва вийшла заміж за друга дитинства – Джейсона Олександра в Лас-Вегасі о 5:30 ранку. Всього через 55 годин вони розлучилися, і дівчина знову стала вільна. Ось так іноді почуття швидко спалахують, втім так само швидко згасають. Тож, мабуть, краще подумати тричі, перед тим, як давати один одному клятви у вічному коханні біля вівтаря. Аліса П'яткова, Lounge News. Зараз у Лос-Анджелесі активно проходять зйомки фільму від Квентіна Тарантіно під назвою «Одного разу в Голлівуді». Через те, що відзняти треба дуже багато і ще багато чого зробити, режисер відмовився влаштовувати перерву і почав знімати один епізод за іншим. А зовсім нещодавно папараці з'явилися прямо на майданчику, зробивши заповітні кадри акторів за роботою. В об'єктиві репортерів потрапили актори, яким дісталися головні ролі у стрічці Бред Піт та Леонардо Ді Капріо. Варто також нагадати, що раніше папараці зняли Марго Робі, яка грає загиблу Тейт. Акторка була помічена пресою в короткій сукні жовтого кольору. Навіть незважаючи на накладний живіт, Марго мала досить спокусливий вигляд. Прихильники з нетерпінням чекають на вихід стрічки у прокат, адже Квентін Тарантіно зібрав на одному знімальному майданчику культових зірок сучасного кіно. Одна з найуспішніших жінок у світі шоу-бізнесу – американська співачка Мадонна – шукає для себе кухаря, який розбирався би у кошерній кухні. Співачка розмістила оголошення на рекрутинговому сервісі, докладно описавши вимоги до кандидата. Шеф-кухар повинен знати основні правила кашрута, розбиратися у здоровому харчуванні і бути готовим супроводжувати співачку в зарубіжних поїздках. Бажано, щоб він або вона був ознайомлений з азіатською та італійською кухнею, яку люблять діти співачки. Цікаво, що суму окладу в оголошенні вказано в ізраїльській валюті. Гонорар становить 44 тисячі шекелів на місяць. До роботи можна буде приступити вже в листопаді. Днями у Західному Голлівуді відбулася прем'єра стрічки «Лондонські поля». На презентації кінокартини з'явилася і скандальна акторка Ембер Герд. Красуня мала, як завжди, розкішний вигляд. Для виходу на червоний хідник Ембер обрала чорну блискучу сукню від Еліса з відвертим розрізом та доповнила образ яскравою червоною помадою. Тож нема нічого дивного в тому, що вся увага фотографів у цей вечір була прикута саме до Ембер. Співачка Оля Цибульська довго інтригувала фанів своєю черговою відеороботою і нарешті випустила у світ кліп «Дівчинка». В цій оді жінкам ти точно впізнаєш саму себе, стверджує співачка. В яскравому ролику артистка закликає дівчат інколи проявляти свою хуліганську сторону. І такій спокусі важко не піддатися, дивлячись на запальну Олю. У новому кліпі зірка приміряла одразу кілька незвичайних образів. Дівчинка. На тлі останніх подій, що відбувалися між Ані Лорак та її чоловіком Муратом, увага з боку ЗМІ та прихильників по відношенню до пари суттєво загострилася. Проте екс-подружжя не втомлюється підкидати приводів для обговорень. Так, днями колишні співачки виклали у мережу фото з новим татуюванням. Тепер на плечі Мурата красується жіноче ім'я Софія. Очевидно, таким чином бізнесмен підкреслив свою любов до їхньої спільної доньки з Ані Лорак. «Я кохаю тебе», лаконічно підписав знімок з тату «Люблячий тато». Гурт «Тік» представив атмосферне відео на ліричну композицію «Злива», режисером якого стала Олена Вінярська. Презентація пісні відбулася під час туру «Тік. Нове та найкраще». Вперше її зіграли на заході України. Головну роль у кліпі зіграла прима-балерина Христина Шишпор, яка, почувши пісню «Злива», одразу погодилася взяти участь у проєкті. Балерина зрозуміла, що це саме та музика, яка влучно породає емоції неоднозначного вибору. Нікому не відомо, що чекає на нас завтра, тому треба насолоджуватися кожним днем. В гонитві за кар'єрою не позбавляти себе людських почуттів. Такий меседж несе у собі дана відеоробота. Наостанок – наша постійна рубрика «Must Visit». Куди сходити та на що подивитися найближчим часом, витративши при цьому мінімум грошей, дізнаєтеся вже за мить.
Безкоштовні виставки, майстер-класи та фестивалі чекають на киян та гостей столиці вже цього вікенду. З 27 по 28 жовтня у Національному експоцентрі України відбудеться виставка, що зацікавить усіх небайдужих до новітніх технологій та сучасних розробок науковців. Vape Reality Fest або VR Fest – це фестиваль інновацій та технічних досягнень людства. Сонячні батареї, 3D-принтери, ферми для майнінгу криптовалют, електромопеди, велосипеди, самокати та гіроскутери. Віртуальна реальність, шоломи, окуляри, крісла, роботи, стартапи і винаходи – усе це чекає на гостей виставки. В рамках фестивалю проходитимуть конкурси, розіграші, квести, благодійні аукціони і масштабний гівавей. Якісна музика і вражаючі відеоінсталяції. До 14 листопада для прихильників сучасного мистецтва проходить виставка картин у Щербенко арт-центрі. Автор робіт Олександра Жумайлова-Дмитровська презентує власні доробки, яких досліджує варіації проявів жіночності. У виставковому просторі поєднуються олійний живопис, пастель, графіка та колаж. Ідея колекції представлена одразу на кількох рівнях. Колекція малюнків жінок, зібрання метеликів під склом, композиції з квітів. Істоти стають об'єктами, проте їх чуттєвість та краса народжуються з внутрішнього бажання жити і приваблювати. З нагоди свята Геловін у Києві відбудеться безліч цікавих заходів. Один з таких чекає на вас вже 27 жовтня в одному з торгівельних центрів на Оболонському проспекті. Маленьких гостей та їх батьків вже з порога зустрічатимуть примари і містичні істоти, свічки і святкові композиції сіна і гарбузів. Дітвору розважатимуть ілюзіоністи і аніматори в костюмах. Спеціальний гість заходу – каскар, який цілу годину буде розповідати містичні казки та моторошні історії. Під час усього свята буде проходити полювання за цукерками і активні конкурси з сюрпризами. В той же день на вулиці Берковецькій, 6D, відбудеться майстер-клас до Дня усіх святих для дітей та дорослих. Відвідувачі зможуть випробувати свої сили у техніці розпис по тканині та створення оригінальних композицій. Початок заходу о 12:00. А створити загадкову атмосферу в оселі допоможуть професійні поради майстрів-декораторів, які покажуть, як зробити оригінальні композиції для дому та оздобити найрізноманітніші речі в дусі свята. Як бачимо, сумувати точно не доведеться, тож збирайтеся сім'єю, запрошуйте друзів-однодумців і вирушайте на зустріч новим яскравим враженням. Аліса П'яткова, Lounge News. На сьогодні ми на все. Дивіться кожного дня з понеділка по п'ятницю програму Lounge News. І будьте завжди в курсі новин про зіркових. До зустрічі. Па-па.